Вітаю в ефірі новини на відкритому. В студії Олександра Філь. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Їхали додому, а потрапили під обстріл. У Дніпрі невідомі обстріляли вагон 12-го трамваю. П'ята річниця Дебальцівської трагедії. У Дніпрі вшанували пам'ять загиблих героїв. Проїзд в електротранспорті для школярів Дніпра буде безкоштовним. Таке рішення ухвалили на сесії депутати міськради. Живий герб України. У Дніпрі понад 100 курсантів Університету внутрішніх справ вишукувалися у тризуб. Про це та інше більш детально. Їхали додому, а потрапили під обстріл. У Дніпрі невідомі обстріляли вагон 12-го трамваю. На щастя, постраждалих немає. На комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт» кажуть, це вже п'ятий такий випадок цьогоріч. Подробиці дізнавалась Кристина Малікова. Потріскане скло в одному вагоні. Пасажири відбулися переляком. Такі наслідки нічного обстрілу 12-го трамваю. З чого стріляли зловмисники, наразі невідомо. В поліції схиляються, що це могла бути пневматична зброя. Відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Наразі працівники поліції встановлюють всі обставини події та осіб, причетних до пошкодження скла трамваю. На комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт» бідкається, що цьогоріч трамвай обстрілюють вже вп'яте. У 2019-му хулігани понівечили 13 трамваїв та 3 тролейбуси. Відбуваються акти вандалізму, хуліганські дії з нашим подвіжним составом, а ще хуже, коли страждають наші водії, кондуктори, страждають пасажири. Тобто наші підприємства не розуміють цих хуліганів, які такі акти вирішують. Транспортники оперативно відремонтували пошкоджений вагон, і вже сьогодні він курсував своїм звичним маршрутом. Кристина Малікова, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Ціна свободи – 300 тисяч доларів. У Дніпрі поліція звільнила заручницю, в якої злочинці вимагали гроші. За інформацією правоохоронців, жінка – комерційна директорка одного з місцевих підприємств. Зловмисники перестріли її біля офісу і, погрожуючи ножем, змусили сісти до своєї автівки. У потерпілої забрали сумку з особистими речами та мобільний телефон. Але далеко втекти не вдалося. На вулиці Феодосійській спецпризначенці «Корт» заблокували автомобіль і затримали зловмисників. В ньому знаходились четверо громадян Дніпропетровська, двоє з яких раніше судимі за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Порушено дві крайні справи. Даним особам загрожує позбавлення волі до 10 років. Відзавтра проїзд в електротранспорті для школярів Дніпра буде безкоштовним. Таке рішення ухвалили сьогодні на черговій сесії депутати міської ради. А ще додатково виділили 10 мільйонів гривень на ОСББ і погодили будівництво комплексу з утилізації тваринних відходів. Про що говорили у сесійній залі та які ще рішення затвердили, знають наші кореспонденти. Спірних питань під час пленарного засідання було багато. Обранці дискутували, один з депутатів навіть окуляри міському голові підкинув, щоб добре бачив усіх спікерів. Є? Є? Мої очки, щоб ви бачили, як я... Дякую, добре, у мене нормально все зрення. На посилення безпеки на пішохідних переходах депутати грошей не дали. Спершу хочуть дослідити, чи зменшать опудала поблизу зебр аварійність на дорогах. А от для школярів коштів не пошкодували. Відзавтра в громадському електротранспорті Дніпра діти їздитимуть безкоштовно, навіть на канікулах. Безплатний проїзд у міському електротранспорті дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, за умови пред'явлення єдиного квитка, учням закладів загальної середньої освіти за умови пред'явлення учнівського квитка. Для учнів та їхніх батьків це не єдиний подарунок від міської влади. Тепер батьківські комітети та школи отримуватимуть з міського бюджету гроші на покращення матеріально-технічної бази. Купуватимуть необхідне без посередників. Люди повинні самі визначати, що вони хочуть, вони повинні це спускати в централізованому порядку. Ми виділяємо 12,5 мільйонів гривень на цю історію. Не залишилися без грошей і ОСББ та ЖБК. Їм на програму співфінансування ремонтних робіт у будинках додатково виділили 10 мільйонів гривень. Ще півтора дали на модернізацію постів контролю за атмосферним повітрям. Погодили і муніципальну надбавку працівникам терцентрів. Їм доплачуватимуть з міської скарбниці. Сьогодні ми проголосували за 40% надбавку
Это, конечно, не так много, как бы хотелось, но, в принципе, это лишнім не буде. Депутати також вирішили, що незабаром в місті з'явиться комплекс утилізації тваринних відходів. А ще проголосували за прийняття на баланс міста насосного обладнання за НД району. Кажуть, це дозволить ефективніше боротися з підтопленнями на цій території. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Ви дивитеся новини на відкритому. Новий формат взаємодії влади і громадян – ЦНАПи. Вони розривають бюрократичний ланцюг. Працюють за принципом єдиного вікна та прозорого офісу. Дніпропетровщина утримує всеукраїнське лідерство за кількістю центрів надання адмінпослуг. Як це вдається, говоритимемо із заступницею директора департаменту економічного розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації Оленою Лічманенко. Вітаємо вас, Олена. Розкажіть нам, будь ласка, скільки сьогодні ЦНАПів в області і які перспективи розвитку регіональної мережі? Ну, дійсно, ми вже котрий рік поспіль дуже так активно, впевнено отримуємо позицію всеукраїнського лідера. І на сьогоднішній день у нас на території 60 ЦНАПів працює. Але головне не кількість, головне якість. І ми дуже радіємо тому, що сьогодні центри обслуговують населення не лише в 13 містах обласного значення, не лише в 16 районах, а так в 17 об'єднаних територіальних громадах. Це в сільських, в селищних територіях. Ну і дуже сподіваємось, що найближчим місяцем ми відкриємо урочисто ще 6 нових центрів, які є у нас учасниками міжнародної програми, програми «Юліт з Європи». А які сервіси в ЦНАПах найбільш популярні? Можливо, якісь нові послуги будуть запроваджуватись найближчим часом? Ну, звичайно, для міст найпопулярнішою послугою залишається реєстрація місця проживання або зняття з реєстрації місця проживання. Для районних ЦНАПів це все, що пов'язано з земельними ділянками. Це послуги по лінії Держгеокадастру України. Якщо говорити в цілому, то, безумовно, дуже поширеними популярними послугами серед населення є державна реєстрація нерухомості та інша речових прав. Ну, а якщо говорити про інноваційні сервіси, то ми дуже радіємо, що на сьогоднішній день, знову ж таки, Дніпропетровщина – це регіон-лідер, і в нас вже в трьох територіях запроваджено в ЦНАПах обслуговування громадян і суб'єктів господарювання щодо реєстрації, перереєстрації транспортних засобів і видачі обміну посвідчень водія. Це у нас 15 травня минулого року першим містом стало місто Кам'янське. З 4 жовтня минулого року цей сервіс запроваджений у ЦНАП селище Слобожанське. Ми очікуємо найближчим тижнем підключення до реєстру Міністерства внутрішніх справ ЦНАПу міста Апостолове. Це велика об'єднана територіальна громада, 25 тисяч мешканців вона налічує. І враховуючи, що сьогодні послуги з реєстрації транспорту, з видачі або обміну посвідчень водія є екстериторіальними, тобто можна зареєструвати будь-якому куточку України, то безумовно туди можуть звертатися всі мешканці нашої області. От у команди ЦНАП Дніпропетровщини з'явився власний логотип «Смайлик» і слоган «Твій файний супермаркет послуг». Чому саме супермаркет? Що це означає? Знаєте, в нашій команді є великий друг, це наш колега. Колись, в 2017 році, він мені сказав, ну от уяви, каже, людина може придбати там молочні продукти або хліб в маленьких крамничках або в латочках, але людина йде до супермаркету, бере кошик і одразу за один візит закуповує все, що необхідно для неї особисто, для її родини, так і в ЦНАПі. Людина заходить до одного приміщення, до одного офісу і за один візит може вирішити всі свої проблеми. І не тільки з отриманням якогось конкретного документа, а з вирішенням життєвої ситуації, наприклад, народження дитини, свідоцтво про реєстрацію малюка, реєстрація місця проживання, оформлення допомоги при народженні. От скажіть, ЦНАПи Дніпропетровщини – це такий осередок креативних флешмобів. Так. Які ініціативи чекають на мешканців найближчим часом? Всі, мабуть, знають, що 21 лютого – Всесвітній день екскурсовода. І ми ще в минулому році прийняли таке рішення. Ми поєднали те, що не поєднується. Ми об'єднали ЦНАПи, об'єднали туризм. І в цьому році, буквально в п'ятницю, ми проводимо вже другий такий флешмоб. Все буде ЦНАП, все буде туризм. І я звертаюся до мешканців нашої області з проханням приходити до ЦНАПів цей день не лише для того, щоб отримати якусь довідку або якийсь там інший документ, не тільки для того, щоб отримати консультацію, а щоб отримати естетичне задоволення
задоволення, тому що будуть тематичні виставки представлені, будуть фотозони зроблені, будуть фотогалереї представлені. Ну, а також у нас ЦНАПи попрацюють в якості віщунів. Вони запропонують нашим дніпропетровцям, бо мешканці Дніпропетровської області, вирішити, в якому місці в нашій такій просто дивовижній мальовничій області вони мають обов'язково побувати в цьому році. Тому, будь ласка, приходьте. Дякую вам, що завітали на відкритий. Сьогодні у студії була заступниця директора Департаменту економічного розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації Олена Лічманенко. Творча майстерня для особливих дітей. З проханням відкрити заклад для соціалізації до міської влади звернулися батьки малечі, яка має особливі потреби. Студію, де діти будуть опановувати корисні та практичні навички, планують відкрити на базі спеціальної школи «Гармонія». У Кам'янському особливого навчання та турботи потребують сьогодні майже 800 дітей. Їхні батьки мріють про заклад, де діти зможуть опанувати корисні у побуті навички та соціалізуватися. Ми обратились к Андрію Леонідовичу з просьбою, щоб для наших діток, взагалі для діток міста, отремонтировали помещение, чтобы детки могли, скажем так, обучаться нужному им, так сказать, ремеслу. Мальчики, чтобы по мужской части обучились, розетки там, допустим, прикрутить, да. Девочки, гончарная мастерская. То есть вот, ну, наши детки, они очень как бы нуждаются в этом, вот, чтобы они развивались. Ремонт приміщення, де планують розмістити майстерню для особливих дітей та організаційні моменти майбутнього навчального центру. Ці питання обговорили на робочій нараді посадовці і фахівці, які працюватимуть з особливими дітьми. Детальний план майстерні розроблять протягом місяця. Від міського голови отримали завдання забезпечити позаурочну діяльність дітей-інвалідів. І з цією метою ми ведемо ставку гурткової роботи саме в цьому навчальному закладі. Під час діяльності гуртків різних напрямків діти зможуть реалізувати себе і, звичайно, релаксувати, проходити реабілітацію позаурочний час. Василь – дружина, викладач. 30 років працює з особливими дітьми. Своїх вихованців навчає токарної справи по дереву та практичних ремісничих навичок. А паралельно прищеплює любов до рідної землі. Вона у чудових виробах, що створені дитячими руками. Маю бажання дітям надати свою майстерність, щоб вони вміли щось робити, були корисні для нашого суспільства. Ми адаптуємо їх до звичайного життя. Першу у Кам'янському майстерню для особливих дітей планують відкрити у новому навчальному році. Ірада Акімова, Альона Вєтрова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі стартував оригінальний проєкт під назвою «Кафе смерті». Його мета – відкриті дискусії у вузькому колі на тему смерті та пов'язані з нею страхи. Наше місто вже третє в країні після Києва та Львова, де проходитимуть подібні зустрічі. Вони відбуватимуться у різних локаціях – приблизно раз на місяць за чашкою чаю та смаколиками. Як потрапити на дискусію, можна дізнатись в соціальних мережах. Любая наша тривога, любой наш страх – который мы прячем, да, то есть чем дальше мы прячем это все в темный угол, тем более мрачным это кажется. А когда мы выводим это в свет, это помогает нам разбавить картину жизни нашей более яркими новыми красками. Вот. И говоря о смерти более открыто, более спокойно, мы снимаем табуированность с этой темы, и уже у нас даже не получится так тревожиться о ней, как прежде. П'ята річниця Дебальцівської трагедії. У Дніпрі вшанували пам'ять загиблих героїв. Учасники пам'ятної церемонії поіменно згадали всіх. Це 269 військових. На акцію прийшли атошники, пересічні дніпряни та волонтери. Вони запалили лампадки як символ пам'яті та шани, щоб люди не забували. Це важливо пам'ятати кожного, щоб хлопці не були загальною цифрою, щоб ми, як казав отче Дмитро, проговорили ім'я та по батькові і, ну, хоча б трохи задумалися, хто він був, той наш земляк, яким могло бути його життя. Це потрібна взагалі як людська повага, як пам'ять. Це прояви
цього патріотизму, на якому тримається вся наша країна. І не прийти сюди, не згадати тих, хто загинув за нас, ну це, я вважаю, м'яко кажучи, непатріотично. З архітекторки в письменниці свою першу книжку у Дніпрі презентувала Євгенія Юхилевич. Її назва «Їх там нет». В ній вона поєднала Другу світову війну та події на Донбасі. На презентації побували і наші журналісти. Читала дневник убитого офіцера. Этот сукин сын пишет, как он ездил из-под Сталинграда в отпуск. Был в Днепропетровске. Це рядки з книги Євгенії Юхилевич. Вона архітекторка. Все життя створює архітектурні проєкти. Тепер вона ще й письменниця. Пані Євгенія давно мріяла видати книжку на основі фронтових листів її батька. У родині ці послання зберігають понад 70 років. Їх більше сотні. Ці листи мого батька, які він писав своїй дружині, тобто моїй матері. Ці листи, вони були дуже цікаві. І коли ці документи, їх можна як щоденник розглядати. Тому що вони у хронологічній послідовності охоплюють весь період війни. Однак події на сході країни змінили задум авторки. І жінка написала книжку «Їх там нет». У ній поєднала історії про захисників часів Другої світової і армійців, які сьогодні боронять Україну від агресора. Вона пише про Майдан, про військових, яких знає особисто, які захищали країну на передовій. Дизайнером книги став син авторки. Події на сході зобразив у малюнках. Зображені різні звірства. Это бомбежки, это скорые, которые едут в городе, это вот какие-то эмоциональные, там, медсестры, которые плачут. Привітати авторку з дебютом приїхала юнука з Австрії. Каже, дуже хотіла побувати на презентації. Я бачила своїми очами, як вона працювала над листами. Це, по-перше, є цінно, як наша сімейна реліквія. Ті, хто прийшов на презентацію, не чекали її завершення. Гортали сторінки книги одразу. Для мене було несподівано, що вона проробила колосальну працю. Після цього я її обов'язково прочитаю. Тираж видання – 35 примірників. Профінансували друк, авторка та її колеги. Частину книг передадуть до бібліотек Дніпра. Наталія Москаленко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Колись на арені цього цирку виступали клоуни та акробати, але вже кілька десятків років будівля занепадає. Містяни журяться, кажуть, не хочуть, щоб її знесли. Про історію старого дніпровського цирку дізнавались наші журналісти. Старий цирк на Шмітта відкрили у 1960 році, саме на тому місці, де стояв стаціонарний цирковий шатер. Тодішні газети писали, циркову арену побудували буквально за 5 місяців. Довгий час на ній виступали гімнасти, жонглери та клоуни. Ходили ми в цирк сюди. Дуже хороший був цирк. Ну, хороші спогади, тому що це наша молодість і дитинство. Пам'ятаю конкретно Кіо, тоді виступав. Це був знаменитий наш ілюзіоніст. Через 10 років у цирку розмістився і звіринець. Цю будівлю використовували як звіринець. У нас завжди була проблема з зоопарком в нашому місті, зараз вона є. І цю будівлю навіть були такі літери на ній – звіринець. Значить, там показували вистави з тваринами, просто в клітках вони сиділи і були такі виставки різноманітні. Приїжджали звіринці з інших міст. Тут був літом, в теплий період був цирк, а в зимний період був звіринець. Привозили зверей, там слони, льви, обезьянки були. І, в принципі, дітвора любила ходити що зимою, що літом. Олександр пам'ятає, як семирічним хлопчиком ходив на циркові вистави та з захопленням спостерігав за артистами-звірами. Ця постройка, післявоєнна постройка архітектурна, я в ньому був приблизно в 66-му році, мене батьки водили. Все, що я пам'ятаю, коли катались медведики, катались на мопедах. На Ява-05 ще були такі цікаві. Вот. Ну, цирк був цікавий, посещаємий всіми горожанами. Історики кажуть, взимку будівля не мала опалення і була замалою, щоб вмістити всіх циркових артистів. З цих причин і звели новий цирк. Будівлю старого перетворили на склади, а згодом зовсім покинули. Історики наголошують, будівля старого цирку не є архітектурною та історичною пам'яткою, тому реконструювати її ніхто не планує.
Олександра Філь, Костянтин Кесар, Андрій Лата, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Живий герб України. У Дніпрі понад 100 курсантів Університету внутрішніх справ вишукувалися у тризуб. Такий флешмоб провели з нагоди Дня державного герба України. Спостерігали за дійством і журналісти «Відкритого». Слава Україні! Курсанти вишукувалися на плацу у формі тризуба. У руках жовті і блакитні картки. Понад 100 студентів Університету внутрішніх справ створили контури Державного герба України. Розповідають, готувалися до флешмобу 3 дні. Цей день єднає усіх українців навколо себе. Можна відчути цей дух патріотизму, побратимів, почути, як вони ставляться до цього дня. Таким патріотичним дійством майбутні правоохоронці нагадали про суверенність і неподільність держави. Кажуть, пишаються своєю країною. Це позначка, що я українець, українка, хто б ти не був, ось означає воля. Патріотичні флешмоби для Університету внутрішніх справ вже традиція. Планують дотримуватися її і надалі. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». У пальті з фетру та у чорному капелюсі волонтери влаштували у Дніпрі костюмовану екскурсію. Такі подорожі, присвячені видатним особистостям, проходять не вперше. Цього разу говорили про Олександра Поля. Відомий громадський діяч, археолог та краєзнавець жив і працював на Катеринославщині. Екскурсовод перевтілився в Олександра Поля, крокував вулицями та розповідав цікаві історії з його життя. Олександр Поль вже відомий як людина, завдяки діяльності якій, завдяки тому, що вона розбудувала Криворожські рудники, було збудовано Катеринослав і сучасне Дніпро як промислове місто. Ми вже працюємо на території нашого міста і області вже понад 4 роки. Основна місія нашої організації – це відродження національної гідності через історію і культуру рідного краю. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.